Взуття та речі для нужденних. У Кривому Розі в осередку Товариства Червоного Хреста облаштували банк одягу. Волонтери кажуть, асортимент там поповнюється щодня. І всі, хто опинився у важких життєвих обставинах, вимушені переселенці, багатодітні родини, можуть прийти і взяти собі одяг цілком безоплатно. Через постійні обстріли Нікополя пані Валентина разом із родиною переїхала до Кривого Рогу. Взяли із собою лише найнеобхідніше, зізнається жінка. Тож тепер потребують теплих речей. Заради цього Валентина і прийшла у банк одягу. Знаємо, що Червоний Хрест надає допомогу як в плані гуманітарки в предметах одягу, а також у вигляді продуктів харчування. Для себе ми вибрали одяг сезонний, тобто знайшли для себе джинси, футболки, потім вітровки, а також постільну білизну. Волонтерка Наталя розповідає, що зараз найпотрібніше. Футболки беруть, штани. Зараз вже зима, холода, вже більше куртки хочуть. Серед останніх візитерів, що не скупилися на слова подяки, переселенці з підтоплених територій Херсонщини. Вони дуже раді. Це на небі, на сьомому небі. Дуже. Ось ми жіночку відпускали одну. Вона каже, я прийшла до вас в одному платі. Ми їй два плаття дали, ковтину наверх. Вона, їй радості взагалі не було. Цей банк одягу в міні-форматі розпочав роботу ще 10 років тому. Розширився наприкінці лютого 2022-го, коли до Кривого Рогу почали масово приїжджати люди з окупованих регіонів та територій, де велись активні бойові дії. Поповнювати асортимент допомагають небайдужі містяни. Люди до нас приносять одяг і взуття, ну, звісно, в гарному стані, щоб воно, приймаємо ми всі речі, але щоб вони були чисті, випрані, ну, і щоб людина могла прийти, приміряти і зразу вдіти. Принести одяг чи взуття або навпаки поповнити родинний гардероб можна по буднях у приміщенні Криворізького осередку Червоного Хреста України. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.